На Київщині відбувся майстер-клас конкуру. Повчитися долати перепони верхи на конях можна було у представниці національної збірної Швеції з конкуру Джанель Ларсон. За її словами, метою проєкту є популяризація кіноспорту серед української молоді. Більше про захід розповість Аліна Околот. Кінний спорт – широке поняття. Воно включає в себе різні види їзди на конях, змагання та вправи з верхової їзди. А от якщо ви хочете ближче ознайомитися із цим видом спорту, вам сюди. Організатори проєкту «Молодий вершник молодому вершнику» стверджують, що він створений для популяризації кінного спорту в Україні. Сьогодні тут зібрані діти з різних куточків України, хто захотів прийняти участь в майстер-класі. На арені ви зараз бачите другу групу, 6 учасників. Перед цим була більш молодша група. Ініціаторка проєкту Анастасія Бондарєва вірить, що з часом до України приїжджатимуть багато іноземних молодих вершників. Ми створили цей проєкт для того, щоб розвити молодий конний спорт України. Наша ціль – це приглашати дуже багато іноземних молодих всадників. Проєкт заінтересований в тому, щоб внести європейську точку зору і мислення конного спорту в Україну. Основною темою майстер-класу шведської тренерки Джанель Ларсон стали рух вперед і вміння підтримувати ритм. Мені здається, це чудова ініціатива. Я дуже рада, що можу стати частиною цього проєкту. Адже європейські молоді спортсмени можуть приїздити в Україну, щоб вносити вклад в розвиток українського кінного спорту. Вважаю, що Україні це дуже потрібно. Хоча проєкт «Молодий вершник молодому вершнику» не має вікових обмежень, проте цього разу учасниками майстер-класу стали діти віком до 18 років. Кожна тренування завжди дає щось нове. А коли приїжджає всадник із-за рубежа і ділиться своїм опитом, то це нове втроєння просто, тому емоцій дуже багато. В цілому все дуже подобалось. Мені подобається від різних людей знавати щось нове, набиратися опиту. І в цілому все було класно. Організатори запевнили, що запрошуватимуть європейських гостей також і для проведення майбутніх майстер-класів. Аліна Околот, Влад Закрасняний. Новини «Правда» тут.